Сьогодні ми розглянемо систему для створення візуальних ефектів Niagara всередині Unreal Engine. Niagara – це система візуальних ефектів нового покоління в Unreal Engine. Попереднє покоління носить назву Cascade. За допомогою Niagara технічний художник має можливість створювати додаткові функції самостійно. Ну або сам VFX Artist без допомоги програміста. Ця система була розроблена максимально адаптивною та гнучкою, роблячи її простою у використанні та розумінні. Ну, принаймні в документації Unreal так сказано. Чи так це насправді, давайте розберемося. До речі, як часто ви відкриваєте документацію? Мені дуже цікаво було б дізнатися, тому чекаю на ваші коментарі під відео. Отже, ми відкрили редактор. Що далі? Ну, давайте подивимося. Я не буду розповідати взагалі про редактор, як Unreal Engine виглядає. Я думаю, це можна буде знайти окремо. Якесь відео в інтернеті, їх дуже багато. Але якщо буде цікаво, пишіть, можливо, я теж таке зроблю. Так, ну, почнемо з того, що ми відкриємо Content Draw. Або, як в минулій версії він називався, Content Browser. Грубо говорячи, це наша структура проєкту. Так як я вибрав проєкт зі Starting Content, то в мене тут вже є якісь додаткові папки. Навіть можна запустити і навіть можна пограти. Від третьої особи ось можемо побігати. До речі, швидко запустити – це Alt-P, якщо корисно користуйтесь. Отже, ну, наприклад, я для початку створю окрему папку. Створити папку New Folder. І назву її VFX. Ну, для початку. Буде, думаю, доволі зручно. І так, правою кнопкою вибираю, дивимося, що тут. FX. Це, і у нас тут є Niagara Emitter, Niagara System. Якщо ви користуєтесь п'ятим Unreal, як зараз я, то тут вже буде це автоматично. Якщо це четвертий, то тоді, можливо, вам треба буде його додати через додаткові плагіни. У нас є Emitter, система, і є просунуті налаштування. Наприклад, окремо модулі або типи, колекшени. Ну, про них ми поговоримо трохи пізніше. Або скрипти. Почнемо з простого. Створюємо систему. Створимо, наприклад, Directional Burst. Ну, і відразу назву, так як NS – це Niagara System, я назву цю систему Burst. І 0.1. Ми її можемо витягнути на рівень, що ми бачимо, що щось уже у нас є. До речі, як перезапустити? От я зараз натискаю слеш, лівий, здається, чи правий, не знаю точно, здається, лівий. І у наш ефект можна повторно відтворити. Або те саме можна робити ось через Auto-Activate. До речі, дуже корисна річ. Рекомендую користуватися. У нас є система. Ми маємо її назву. Заходимо, подивимось всередину, що це насправді таке. Ага, відразу відкрився. Коли ми двічі клацнули на наш ефект, наш файл, асет, то відразу відкривається редактор Niagara. Тут ми також бачимо нашу систему. Ми можемо користуватися навігацією. Так само, наприклад, ми можемо використати шорткат F. Це під'їхати ближче. Ми можемо рухатися вгору, вниз, іншими способами. Якщо, наприклад, вам не подобається це оточення, яке зараз у нас тут є, ми його можемо також змінити. В першу чергу відразу вам про це покажу, тому що дуже багато питань з цього приводу є. Називається це вікно Preview Scene Setting. Ось зараз воно у нас відкрилось тут. І ми можемо не показувати наше оточення. Можемо змінити колір. Наприклад, трішки більш сірий. Або вибрати іншу текстуру. Ну і інші налаштування. У системі Niagara VFX є 4 основні компоненти. Перший – це системи, емітери, модулі та параметри. Отже, це налаштування системи у нас. Це у нас все є система.
Це в нас є емітери, в даному випадку один емітер, другий емітер. Є у нас модулі, наприклад, оце, це називається модуль. І також у нас є параметри. Наприклад, модуль Gravity Force має параметри Gravity. Що собою в цілому являє система? Система Niagara – це контейнери із декількох таких емітерів, які об'єднані в один ефект. Наприклад, щоб створити фейерверк, вам знадобиться декілька спалахів. Якщо ви їх об'єднаєте разом, то це вже буде система, якщо коротко. Емітери в Niagara є контейнерами для модулів. Тобто, якщо ви хочете об'єднати декілька модулів, або можна ще сказати, емітери складаються з модулів, і їх можна використовувати повторно. Наприклад, можна зробити копію ось цього емітера, а можна піти іншим шляхом, більш оптимізованим, але не завжди зручним використання, але тим не менш. Наприклад, якщо ми створюємо емітер, назвемо його, поки хай буде це пустий емітер, і потім в системі я можу його використати. І ось у нас New Niagara Emitter. Ось він є. Тобто я створив емітер. Можу, наприклад, в нього щось додати. Наприклад, color для тесту. Зберігаю. Переходжу в свою систему. І я бачу тут color. В чому перевага цього способу? Тому що, якщо ми, наприклад, використаємо їх декілька таких емітерів, вони будуть мають однакові компоненти. А якщо я її видалю, але обов'язково зберегти, якщо не збережеш, то тоді вони не обновляються тут. То бачите, вони в нас два однакові. Тобто такий спосіб, в принципі, доволі зручний, якщо у нас є якийсь емітер, наприклад, диму. І він по всій грі використовується однаковий. Це більш оптимально, тому що гра використовує один емітер готовий. Вона не компілює його кожного разу окремий, наприклад, такий самий. Вона використовує вже готовий стек оцих модулів. Тому майте це на увазі, в чому різниця. Також самі контейнери, насправді, це коротенькі такі скрипти. Вони написані на HLSL мові. Ми можемо відкрити та подивитися, як саме зроблений цей модуль. Він може бути великим, як цей стандартний, з багатьма умовами. Наприклад, тут є розмір, позиція і таке інше, і багато-багато різного. Можна створювати свої, звичайно, можна використовувати готові. Звісно, для початку буде достатньо використовувати готові. Але, щоб ви мали на увазі, що насправді це модулі, які можна редагувати. І забув одну річ сказати. У нас в Particle системі, у нас є таймлайн. Теж ми можемо користуватися і теж бачимо наші емітери. Наприклад, оцей емітер, ось цей емітер тут. Ми можемо їх міняти місцями. На що це впливає? Це впливає на послідовність рендеру або послідовність обробки. Наприклад, цей буде завжди першим оброблюватися, а після нього вже інший. Але це відбувається настільки швидко, що фактично ви не будете помічати якоїсь різниці. Тут також ми можемо вимкнути емітер, або ще тут можна вимкнути, або вімкнути в соло-режимі, наприклад. Тоді наш емітер стає жовтим, ми бачимо, що тільки він працює, або, наприклад, тільки цей. Якщо коротко, то, мабуть, це все. Що забув розказати, я розкажу вам пізніше. Якщо вам сподобався цей короткий огляд і ви хочете, щоб я продовжував далі робити українською уроки по VFX, будь ласка, пишіть мені про це. Я сподіваюся, це мене буде якось мотивувати для створення нових уроків, для створення нових туторів. І взагалі для того, щоб я не закинув це діло. Всім дякую. На сьогодні від мене це все.